гарно. Старт. Кінця. 40 кілограмів розминули у п'ятниці. Відкривається ворота в пожежний пласт. В іншу сторону, правильно, в іншу сторону, потрібно півметра, щоб пройти. Так, тернопільська рятувальниця Наталя Тяжола долає смугу перешкод. Біжить у спецодязі та з балоном. Вага пожежного спорядження майже 20 кілограмів. Дистанцію пробігає за 3 хвилини 10 секунд. Смуга передбачає собою підйом на четвертий поверх такої спеціальної тренувальної вежі. За спиною у нас балон з тисненим повітрям. Дихають спортсмени через якраз те повітря, тобто повністю герметично одягнені в спеціальну маску. Потрібно перемістити кайзер, таку металеву балку, яка важить 70 кілограмів чи 75, молотом на відстань півтори метри. Останній етап, він є найважчим, особливо для дівчат, тому що потрібно транспортувати потерпілого, вага якого 80 кілограмів. Наталя Тяжола розповідає, спортом займається понад 10 років, а в пожежно-рятувальній частині працює майже 2 роки. Якби мені хтось сказав, що я буду зараз давати інтерв'ю, розказуючи про те, що я зайняла в таких складних, насправді, змаганнях для себе особисто якесь призове місце, то я б, напевно, що не повірила. Ніколи не в школі фізкультуру прогулювала, в інституті прогулювала. Часто бігала, стрибала, щось там робила, таке для фігурки, для інстаграму. А потім якось поїхала на перші любительські комерційні змагання і так подивилася на тих дівчат, які перемагають, подумала, я теж так хочу, я хочу теж так. І почала тренуватися, потім одні змагання, другі, треті, одне за одним, так вже пішло і все, не спинити вже. Загалом у Дніпрі змагалися 17 пожежних команд України, каже Наталя Тяжола. Розповідає, їх проводили у форматі Firefighter Combat Challenge. Це американська програма тренувань для пожежників. Зараз Наталя Тяжола готується до змагань. Каже, вони відбудуться у вересні в Києві. Сьогодні я вже почала тренуватися, я вже пробігла такий легенький відновлюючий крос, але до кінця тижня у мене ще не буде силових навантажень, а вже з понеділка ми почнемо підготовку. Подивилася своє відео, бачу свої помилки, знаю, над чим працювати і буду якраз намагатися їх виправити. Леся Придоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.